На бюджетній комісії міської ради за пропозицією депутата міської ради Бондаря Івана Івановича, присутній в залі, була дана пропозиція, щоб Калинівський ринок, наш МТК Калинівський ринок, знайшов внутрішні резерви і виділив 500 тисяч гривень для допомоги нашого батальйону, які розташовані, ви бачите, вони розташовані. За мою пропозицію на сесії міської ради було запропоновано, щоб Калинівський ринок допоміг не коштами, а особисто допоміг матеріально-технічним забезпеченням. Чому моя була така пропозиція? Напевно, що ви догадуєтесь, тому що чомусь незрозуміло дуже багато є на сьогоднішній день в нашій державі перерахованих коштів, в тому числі громадянами, організаціями, які не знайшли сьогодні, на превеликий жаль, ще свого механізму, як їх виділити, як не забезпечити свої збройні сили. На сесії було прийнято рішення одноголосно. МТК «Калинівський ринок» на комісії, яка у нас є, було прийнято рішення, щоб перераховувати на бронежилети. На мою думку, це все пройшло дуже оперативно, дуже оперативно. Буквально в п'ятницю, це буквально пару днів тому, бронежилети вже були тут. І в п'ятницю, в 2-й годині дня, самоорганізувалися три депутати міської ради. Це Дучак перед вами, Камнюк Юрійович в залі і Кавуля Андрій. Був нами знайдений транспорт, автобус. Повірте мені, за такий короткий період часу це не так все просто. Було винайдено нами особисто пальне. Повірте мені, 1250 км в одну сторону, в другу сторону. В грузовому бусі воно трошки важкувато, але ми не герої. Герої ті, які на сьогоднішній день знаходяться в зоні дій АТО. Ми знали вже по дорозі, що бронежилети проходять тестування і витримують пістолет, винтовку снайперську, автомат, а кулемет Калашникова не витримує пластину. Було в нас двояка думка, ми радилися з керівництвом міста і з людиною, яка, в принципі, підприємцем також в залі, зробила цю операцію по наданню і придбанню бронежилетів. Що робити? Все ж таки, на мою думку, сьогодні, і мене ніхто не переконає, рішення було правильне, що ми з півдороги не верталися, ми поїхали туди. Поїхали в місце дислокації нашого батальйону. Після проведеної перевірки на міцність бронежилета, хочу сказати, що наш бронежилет, ви бачили, кулемета прошила, на що рядом був солдатик, який мав на собі, хронологія розказує, мав на собі бронежилет Бундесвера, витягнув пластину, та пластина, з тої пластини куля зрикошетила. Ми вже це знали, що це є, що це може бути. Я зібрав наших хлопців, чернівчан, які служать в нашому батальйоні. Їх нараховується сьогодні більше 90 чоловік. Правда, на нашій зустрічі було, особисто ми видали 38 бронежилетів, тому що інші були вже на блокпосту. На моє запитання, що ми робимо, чи ми залишаємо бронежилети в батальйоні для вас, чи ми ці бронежилети забираємо і приймаємо оперативно по можливості рішення, привозимо раз, привозимо інше. Хлопцями в один голос, всіма, є, по-моєму, на чорній зйомці у вас, було сказано, що ми залишаємо ці бронежилети, тому що у нас, як таких бронежилетів, взагалі немає. Скажу ще раз, на цілий батальйон порядка 6 бронежилетів на дану хвилину було, коли ми приїхали. Закуповувалися бронежилети через волонтерський рух за кошти, які були направлені з Калинівського ринку. Ми знали, що бронежилети, тобто пластини, є класу захисту 4 для нормальних умов. Враховуючи ситуацію, що дійсно треба було вже їх направляти і нема що чекати, незалежно. Інших у нас би не було ні до кінця дня, ні на другий день, ні на третій день. Прийнято було рішення відправити їх. І одночасно була домовленість, що в разі виникнення якихось проблем, що їхати порожнім, що не їхати, все рівно вантажівки мали їхати з товаром. Якщо їх не приймуть там на місці, значить будемо додатково відправляти. Фірма, яка закуповувала, тобто з якою заключена угода щодо придбання їх, дала гарантію, що в разі
потреби їх заміни, значить вони заміну проведуть. Тому Василь Степанович і сказав, якщо ви не берете, значить ми забезпечимо інші. Прийнято було таке рішення. Я вважаю, що чим нічого не мати, мати четвертий клас захисту на сьогоднішній день, це, як кажуть, крім кулеметів, значить все витримуємо. Ми постачали бронежилети класу 4+, для наших громадян, які мали бажання їх придбати для допомоги військовослужбовцям в зоні АТО. Бронежилети були випробувані, і жоден бронежилет після того, як я їх не випробував персонально, перші випробування були в травні місяці, а я не поставив на прилавок для реалізації наших, скажімо, громадянам. Відстріли відбувався із автомата Калашникова 5,45 АКСУ на відстані, ну, пам'ятаю, в межах 20-25 метрів. Результат. Бронежилет, ця пластина з того бронежилету, вона не була пробита. Відбувався відстріл автоматом Калашникова 5,45 і автоматом Калашникова 7,62 на тій самій відстані. Результат був позитивний, не пробив. Відбувався відстріл із снайперської гвинтівки СВД на відстані 100 метрів. Результат не простріл. Був простріл із ручного кулемета Калашникова калібру 5,45 на 39 з відстані 20-25 метрів. Після цього, коли журналісти мали нагоду отримати коментарі, мною було прийнято рішення. Паралельно із цим відстрілом проводився відстріл іншої пластини, яка іще тільки прибула для нас для ознайомлення. Проводився відстріл пластини класу з маркуванням Рамор 600, яка вибрувала абсолютно всі простріли. Результат без прострілу. Ми, використавши нагоду і відповідаючи на запитання, і мною було прийнято рішення, і це було заявлено про те, що отримавши експериментальний варіант, який сьогодні може бути поставлений, я прийняв рішення, не збільшуючи суму, замінити дані пластини на бронежилетах, які були відправлені в АТО. Продано 10 бронежилетів в облраду, центр допомоги нашої армії, які закуплені також саме в регіоні. Ось сертифікат даного виробника. Сертифікати цього виробника принадлежать Росії, а іменно Москві. Значить, що здесь пишеться? Бронежилети стали Рамор 550, ТУ номер такого, толщина металу 5,9 плюс-мінус 0,4 мм. Сам факт. Теперь протокол стрела. Что пишет в протоколе? Стрела за штуку умеет считать. Отстреливается металл. Данный металл, значит, зразок номер 160-41, металл такой-то, рамор 550. Толщина металла 6,1. Уже расходится, что в этом. Это понять можно? Как вы это объясните? Воробник России, стрела есть. Воробник России, сертификат на 31 марта 2014 года. Протокол стрела 26-го.